сорику минеться. Ти зараз на сході, ти нас захищаєш, щоб мирний нас був сон. Те, що ми молимося тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто о небо звертаю до Бога, щоб Він тебе крізь боронив. І всюди була, щоб дорога настала тобі на все сил. Ясним ранком та днем дощовим я шепчу осіннє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.